Слава нації, пані та панове. Тема сьогоднішньої розмови – релігійна. Хоч ми неодноразово вже з вами записували відео про те, як московські попи ходили Києвом своїми маршами і їх дуже активно захищала українська поліція. І до чого це все врешті-решт привело? Призвело це до того, що воїн зайшов у храм у місті Хмельницькому і запитав слушно у населення, яке перебувало в цей час в храмі, бо як ще назвати тих людей, які заходять до московських храмів, скільки українських воїнів убити, щоб ви нарешті зрозуміли, що ви є співучасниками цього вбивства. Я перефразувала, звісно, те, що сказав воїн. І по нашій країні покотилася хвиля протестів щодо московського патріархату із вимогою заборонити цю ФСБшну церкву. Чому досі питання московської церкви в Україні не вирішене? Тому що у головах нашої влади присутня ця московська церква. Це найточніше формулювання. І найточніша відповідь про те, що відбувається у релігійній царині. Існує відповідний орган в нас в державі, який регулює релігійне питання. Колись існував міністр віросповідань і міністр релігії. Таким міністром віросповідань і міністром релігії, до речі, в часи УНР, був видатний український мовознавець і не тільки мовознавець Іван Огієнко. Тепер отим міністром релігії у нас в державі, чи як це тепер називається, Державна служба з етнополітики та свободи совісті, була якась женщина. Прізвище цієї женщини – Богданова. Вона чомусь змінила своє прізвище, і замість Богданова стала собі така Олена Богдан. Так от, влада зелених призначила її на цю надважливу посаду, яка відповідає за душі людські. Влада зелена призначила її на цю посаду в березні 2020 року. І перебувала вона на цій посаді до 6 грудня 2022 року, коли у нас в країні ракети влітали по кілька, по всіх теренах. А цей орган очолювала людина, абсолютний прихильник московського патріархату в Україні, тобто московської церкви. Ця людина робила все для того, щоб громади не переходили з московської церкви до української церкви. Ця людина максимально популяризувала ідеї «руского міра», перебуваючи на цій основній посаді, яка відповідає за етнополітику і так звану свободу совісті. Там ні свободи, ні совісті. Там був один шлях. Шлях в «руський мір» на найвищій державній посаді. З благословення тої влади, яка прийшла в 19-му році, і тої самої влади, яка була після Майдану 14-го року. Бо ми пам'ятаємо, як Порошенко був якимсь там деяконом у церкві Московського патріархату. І не розповідайте мені про Томос. Тому що це афера тисячоліття. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що після того, коли цю так звану Богдан забрано з посади, замість того, щоб її притягнути до відповідальності, і замість того, щоб вона стала... щоб її справа стала суб'єктом відкриття кримінальної справи, ця особа починає найінтенсивніше діяти в інформаційному просторі і дописувати на так званому ресурсі «Діалог тут» про неймовірні блага церкви Московського патріархату, тобто Московської церкви. Далі, вона неодноразово стверджує, що Московський патріархат – це найчисельніша релігійна конфесія в Україні. Мовляв, церкви інші порожні, а тут людей найбільше, якщо їх можна назвати людьми, які ходять до цієї церкви. Навіть більше, ця посадовець, а не посадовиця, приїхала самочинно в Бучанський район Київської області переконувати людей, аби вони не переходили із Московської церкви до України. Української церкви. Уявляєте, яка глибочезна діяльність з отруювання душ українців. І ця людина досі на свободі. Їй не пред'явлено жодного звинувачення. Натомість воїна нашого у церкві б'ють. Ось таке відбувається в самому серці нашої з вами держави. У час страшної і дикої війни. У час, коли нашим воїнам в прямому значенні наживо встинають голови.
А що ж відбувається цей час у Львові? Невже ви думаєте, що тут все так прекрасно? Ні. Ми мусимо знати, що відбувається у кожному куточку нашої з вами святої країни. Тому що це створює загальний ланцюг загрози нашій національній безпеці. Отже, 2015 рік. Війна триває другий рік. У Львові мер Львова, такий собі Андрій Доля, як його називають абсолютно слушно, інакше кажучи, Андрій Садовий, зокрема його фракція, Садонемочі, яке за щастя, що їх вже нема в парламенті, хоч від них очистився парламент, це ще гірше, ніж фракція комуністів, бо ті хоч не брехали, бо чітко заявляли, що їхнє завдання – знищити Україну, а ті знищували Україну потайки. І я вам доведу це на основі ось цього прикладу. У 2015 році Садовий і його фракція Садонеміч і в Верховній Раді, і в міській раді, а голова ОДА тоді Синютка, дають на 10 років землю у місті Львові для спорудження так званого Свято-Троїцького храму на території вулиці Антоновича 100, колишня територія заводу «Кінескоп». Уявляєте? Садовий дає землю в оренду, нашу землю святу львівську, московським попам. І відразу починається активна робота, спорудження цього храму. Хто споруджує цей храм? Споруджує храм такий собі Анатолій Бобришов. Хто такий Анатолій Бобришов? Директор хімічного заводу у Львові. Одночасно він очолює російські общини західних областей України. Перед тим він був помічником нардепа, такого собі Голубка, нардепа Голуба від комуністичної партії. Прекрасно. Закінчив вищу політичну школу у Москві. Гарний агент працював у Львові. І не просто працював. Увага! 2018 року Андрій Доля, тобто Андрій Садовий, відзначає Бобришова подякою від міста Львова за його активну діяльність. Напевно, за ту саму діяльність побудову церкви Московського патріархату у Львові. Далі дякує Бобришову за його підтримку, фінансову підтримку московських шкіл у Львові. Ну, їх підтримував не тільки Бобришов, їх підтримував Андрій Садовий. Зокрема, 45-та школа, а депутати від самопомочі, якась депутат від самопомочі, даруйте, забула прізвище, приходила навіть на лінійку першого вересня і руським язиком вітала школярів цієї школи. Прекрасно. Тепер, шановне панство, вам залишається лише дружно подякувати Садовому і дружно подякувати політичному фантику Європейській солідарності, які тепер дуже активно борються у Львові із московським патріархатом. І закликають московський патріархат вилетіти геть зі Львова. А що ж вони робили в 2015 і 2018 році, я вам щойно доповіла. Далі нагадаю, що депутати Львівської обласної ради закликали Верховну Раду заборонити діяльність московського патріархату в Україні і, зокрема, на Львівщині ще 29.11.2022 року. До того самого закликали депутати міської ради ще в червні 2022 року. Натомість на Сихові московська халабуда стояла до нещодавна, тобто до чистого четверга перед католицьким Великоднем. І Садовий не вживав жодних заходів щодо цього, аби цей чаряк забрати з тіла Львова і Львівської області. Ось така у нас влада, шановне панство. Що, вона вирощена у пробірках? Чи, може, прекрасні виборці приходять на виборчі дільниці і обирають собі тих, які знищують Україну всередині України? А що ж відбувається деінде? А деінде – це, наприклад, Тернопіль. А там, на Тернопільщині, Почаївська лавра. І що каже очільник Тернопільської обласної ради, мій побратим Михайло Головко? А Михайло Головко б'є у дзвони. Михайло Головко розповідає, що за час повномасштабного вторгнення московитів в Україну понад 40 громад хоче перейти з московської церкви до української церкви. Хоче, а не може. Чому не може? Тому що Міністерство юстиції і Міністерство культури блокує діяльність так званого держреєстратора, інакше кажучи, не акредитує державного реєстратора області. І державний реєстратор не може здійснити юридичний акт переходу парохії з церкви ворога до церкви української.
Михайло Головко разом з депутатами звертаються до Кабінету міністрів, аби відставити міністра юстиції з цікавим прізвищем Малюска, який здійснює антидержавну діяльність і сприяє розвиткові ФСБ-чної структури в Україні, що називається Московський патріархат. Те саме звернення Тернопільська обласна рада робить до міністра культури. Але міністр культури пан Ткаченко також на це не реагує. Щойно тепер пішла реакція, коли люд знизу почав активно виганяти московських попів із наших українських церков. І сталося диво. Боже, яке чудо! Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували постанову, відповідно до якої слід розірвати зобов'язання оренди із Почаївською лаврою. Виявляється, Почаївську лавру московським попам хто віддав на користування до 2052 року? До 2052 року. Такий собі президент Кучма. Такий собі президент Кучма, який здав ядерний статус нашої держави. Отже, здати церкву плюс здати ядерну зброю дорівнює підірвати душу і підірвати тіло. Дійсно, тіла підривають, дійсно, душу виривають, голови відсікають, а Кучма живе прекрасно разом зі своїм зятем олігархом Пінчуком, який вирощує такий собі фантик, який називається фракція і партія «Голос», на чолі собі з таким малесеньким співаком Вакарчуком. Ось таке у нас внутрішнє життя. А ми хочемо побороти зовнішнього ворога, коли насправді внутрішнього ворога заведено руками ось тих істот, про які я вам щойно доповідала. Депутат свободівець Волинської обласної ради пан Юрко Поліщук, який є і заступником голови Волинської облради, буквально днями заявив, що демонтаж УМПЦ-МП, це неправильна назва, правильна назва була би Російська Православна Церква Московського Патріархату, на такій назві наполягав ще свого часу колись депутат Львівської обласної ради Олег Тягнебок, тому що як назовеш, так і попливеш, і якщо ти хочеш правильно діяти, треба правильно називати. І коли Олег Тягнебок домагався, аби так назвали тих чортів у Львівській обласній раді, знаєте, що тоді сказав голова Львівської обласної ради від нашої України? Не називатиму прізвище, бо знудить. Це провокація. То хто насправді провокатор? Хто насправді ворог у нашій країні? Як не ті, чиї прізвища я вам озвучила. Так от, що сказав Юрко Поліщук? Що демонтаж Московської церкви в Україні – це завдання стратегічного рівня. Що скажу я вам, шановне панство? Ми ніколи не деокупуємо території, якщо не деокупуємо мозку населення України. Це і є наше головне завдання. Кожна людина, яка переступає поріг окупованої української церкви, тої церкви, яка на сьогодні є церквою Московського патріархату, є співучасником всіх тих злочинів, які роблять і ці попи, і московська влада. І я вважаю, що всі ці люди також мають відповідати за те, що вони чинили послідовно, ходячи до тих церков. Отже, будьмо з ними нещадні. І будьмо дуже послідовні і дуже радикальні в очищенні України від московської агентури у чорних рясах і в платочках на головах. Слава нації! Смерть ворогам!